Ті, хто рятують життя, витягують людей з-під завалів, ідуть крізь вогонь, розміновують наші території. Рятувальники. Сьогодні, у день їхнього професійного свята, українці дякують кожному з них. За понад 2 роки цієї війни працівники ДСНС України здійснили більш ніж 170 тисяч виїздів на ліквідацію наслідків російських обстрілів. Тільки пожеж після ударів ворога по наших містах, по наших селах ліквідували вже більше 20 тисяч. І за всією роботою наших українських рятувальників життя, яке продовжується. Дмитро Ковтун, який віддав цій професії 4 роки, розповів, насправді кожен виклик складний по-своєму. Для цього проходив службу в місті Бахмут, в місті Часів'яр, Костянтинівка. Там були виклики, які запам'ятались на все життя. Своїми масштабами, тобто масова загиблістю, масовою пораненими, масштабами руйнації приміщень, інфраструктури, будинків і так далі. Рятування людей і гасіння пожеж. Надання гуманітарної допомоги у виді там води, потім харчових продуктів. І також вивозили до медичних закладів, коли швидка допомога не могла проїхати на різні адреса, також надавали цю допомогу. Дмитро Коваль з початком повномасштабного вторгнення працює піротехніком, переважно виконує завдання на Херсонщині. Коли ти працюєш з людьми і з постерпілими, з загиблими, мабуть, це саме тяжке, коли ти приймаєш в цьому всьому участь. Та різні ситуації були, щось конкретно виділити складно. Якщо щось масштабне в плані такого травматичного спогаду, це з загиблими, коли було багато в одному місці. Якщо щось з масштабного, але, наприклад, з позитивним закінченням, коли ми були в центрі Херсона і прямо перед нами починають гради бити по всьому місту, і повезло, що реально жодна людина не постраждала. З нагоди Дня рятувальника Державна служба з надзвичайних ситуацій України передала Житомирщині 4 пожежні машини, оснащені спеціальним обладнанням. На жаль, не встигла доїхати зі Львову, бо це 45-метрова драбина, найбільше у нас такої в області немає. І це буквально, якщо там 32-метрова драбина і звичайна, але нова автоцистерна, такі в області були, то я хочу відмітити 2 машини. Це піротехнічна машина для піротехніків наших, яка може будь-який каб, не розірвавшися, погрузити в ванну і повезти на утилізацію. І 8-тонна машина для рятувальників такої потужності, такої ще не було. Одну пожежну автоцистерну відправили до Черняхівського підрозділу. За словами рятувальника, техніку постійно потрібно оновлювати, тож така допомога необхідна. Цей автомобіль нам потрібен, так як в ньому великий запас води. І він також дуже маневрений для обслуговування. На ньому як можна виконувати функції по гасінню пожежу, так само можна виконувати по рятуванню людей, блокуванню автомобілів, розкриття автомобілів і рятування людей з-під завалів, відкривання квартир. Також є обладнання для розрізання бетонних плит, металевих конструкцій. І так загалом буде підтримувати наш район. Також з нагоди професійного свята у Житомирі вручили грамоти та відзнаки 53 фахівцям ДСНС. Від указом президента нагороджений пожежник «Хоробре серце», відзнакою президента «Хоробре серце». Більше того, я хочу сказати, що начальник головного управління ДСНС в Житомирській області є кавалером ордена «За мужність». Але я хочу сказати, що напевно, всі заслуговують на державні нагороди і, саме головне, на визнання і на народну любов. Робота рятувальника завжди йде поруч з небезпекою. 395 рятувальників були поранені за час цієї війни. 4, на жаль, досі в полоні у окупанта. 97 працівників ДСНС України загинули, рятуючи життя інших.
Вони – наші герої без зброї, наші янголи та рятівники життів. І цього дня уся Україна дякує їм за службу. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.